Всім привіт! Презентую вам лад карнавальні костюми та аксесуари бренду «Карнавал». У ладі аксесуарів буде 7 одиниць, жіночих костюмів 3 одиниці з розміром S та L, чоловічих костюмів буде 3 одиниці з розміром M та L. У ладі є 2 капелюхи. Всього в лоті 13 одиниць. Є парик. Вартість лоту 2330 гривень. Собівартість однієї одиниці 179 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!